платежі на старі рахунки. Відповідно, платежі не зараховуються до бюджетів, вони повертаються назад на банківські рахунки установ. Тут, звичайно, присутні керівники бюджетних установ, але і керівники бюджетних установ, хочу вашу увагу звернути, що у вас є рахунки за власними надходженнями, куди зараховується плата за різні послуги ваші. Тут є керівники установ, які контролюють сплату певних податків і надходжень до бюджетів. Будь ласка, ще раз прошу вас провести роз'яснену роботу з платниками для того, щоб вони платили на нові рахунки, а всі рахунки, практично всі рахунки змінилися. Тому застосовувати рахунок, який застосовувався в 2019 році, платники податків не можуть.